Розпочинаємо вечірній інформаційний ефір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас і дякую, що ви до нас приєдналися. І саме в ці хвилини у столиці в Оболонському районному суді Києва у справі про державну зраду екс-президента Віктора Януковича свідчить Олександр Турчинов, який на момент анексії Криму був виконувачем обов'язків президента України. Маємо зараз можливість послухати його наживо. Своєю бездіяльністю, тому що, я ще раз хочу сказати, ми дізналися про події в Криму тільки після того, що агресія почалась, тільки 27-го. А реально вона почалась значно раніше, тобто 20-го, коли в крові був весь Майдан. І в цих умовах бездіяльність Єльцина, як головнокомандуючого Збройних сил, призвела до подій, які відбулись. Більше того, людина з прізвищем Ільїн навіть не набрала номер телефону, щоб повідомити мене про ті події, які відбуваються. Вони приховують цю інформацію, вони фактично співпрацювали з Росією, тому він зараз переховується з Росії. І я... Присядьте, не підскакуйте, а то дівчинку перевикаєте. Я хочу сказати, що за бездіяльність, за грубе порушення статуту, а саме в ті часи треба було активно діяти, я, безумовно, прийняв рішення щодо зняття Ілліна з посади. Більше того, 28 числа за моїм рішенням, ніякого Ілліна, після доповіді Тенюха і з інших силовиків було прийнято рішення щодо переведення військ до бойової готовності повна. І це відображено в указі. До мене це рішення ніхто не приймав, в всякому разі мені про це нічого не відомо. Тільки моїм рішенням бойова готовність повна для всіх Збройних сил і інших військових підрозділів була введена. Але, на жаль, це вже було 28-го, тому що, я ще раз підкреслюю, бездіяльність таких, як Ільїн, інших відповідальних військових керівників, які зрадили країну і вплинула на те, що так швидко росіяни змогли окупувати Автономну Республіку. Показання свідка Мамчура, кадри з телебачення, по частині якого всі бачили, є також неправдою щодо відміни стану повної бойової готовності? Я не знаю, про які покази ви говорите. Шановний захисник, давайте не будемо перекручувати слова Мамчура. Він підтверджував, що була дана команда привести у звичайний... Перервалася в нас трансляція. За можливості ми обов'язково її відновимо, аби дослухати безпосередньо свідчення теперішнього секретаря Ради національної безпеки та оборони Олександра Турчинова з приводу у справі щодо державної зради екс-президента Віктора Януковича, який на той момент, на момент анексії Криму, був виконувачем обов'язків президента України. І з приводу того, чого ми не почули, що звучало у залі судових засідань раніше, Олександр Турчинов пояснив, що безпосередньо завадило дати відсіч окупації Криму Росією. Пояснив він це так, що новосформовані органи державної влади не могли вживати ефективних заходів для спротиву окупації Криму Росією в лютому-березні 2014 року через плачевний стан української армії та загрозу повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І окрім того, знову ж таки, сьогодні під час свідчень, як свідка, Олександр Турчинов зізнався, що збрехав про наявність армії під час анексії Криму. Секретар РНБО Турчинов заявив, що публічно сказав неправду про наявність бойових підрозділів в Україні, які зможуть відстояти Крим у березні 2014 року, аби не сіяти хаос та паніку. І зараз можемо продовжити слухати безпосередньо наживо Олександра Турчинова в залі судових засідань. Відповідати. Тому що, ще раз підкреслюю вам, що до 28 числа рішення виконуючого обов'язки президента щодо приведення військ до готовності повна не приймалося, тому що інформації про необхідність цього ніхто не надавав. Пан Ільїн, я не виключаю, що він міг скасувати готовність військ до відбиття агресії. Але ну це зрада, ну що... Ви стверджуєте, що перший наказ на повну бойову готовність був наданий 28 числа? Відомо мені так. Як можна скасувати 27-го
той наказ, якого за вашими словами бути не могло. Я ще раз, це ваші слова, не мої. Ви говорите, що Слова свідків в цьому засіданні дали покази два працівника аеродрому Бельбек, які засвідчили про те, що вони після надходження наказу повна бойова готовність о 4:30 27 числа заправили пальним літаки, підготували їх до виліту, видали зброю військовослужбовцям. Це свідчення командира корабля, який за наказом почав готувати корабель до виходу в море після отримання наказу повна бойова готовність. Я вам 5 раз. Це був наданий наказ 27 числа о 4:30 ранку. Коли наказ такий був, він не надавався з тим, щоб повідомити виконуючого обов'язки президента. Перше. І по-друге, коли наказ скасовувався, про це також не повідомлявся виконуючий обов'язки президента. Перший раз, я ще раз вам хочу сказати, про агресію ми дізналися не 24-го, про що ви говорите, а тільки 27-го. З доповіді, яка була після захоплення Кабінету міністрів Автономної Республіки і парламенту. І саме 27-го я дав команду виконуючого обов'язки міністра оборони, тільки призначеному, призначив, звільнивши Ілліна за бездіяльність. Я ще раз хочу показати, коли Іллін скасував наказ, це його злочин, фактичний злочин. І після тільки того, як доповідь відбулася на засіданні Ради національної безпеки і оборони, тільки після того, як вони проінформували про реальний стан дій, тільки після цього мною було прийнято рішення про введення повної бойової готовності. І я ще раз хочу сказати, ви розповідаєте зі слов зрадників, таких як Іллін. А я оперую документами. Будь ласка, предоставте документ до надання і скасування рішень. Документ, який може бути в розпорядженні суду, це указ президента щодо приведення військ в бойову готовність повну. Це є документ. Інших документів я не бачу. Коли у нас є, будь ласка, пред'явіть суд. У нас є свідчення військових, які засвідчили в суді під присягою, що після наказу Ільїна і потім його відміни, після обіду 27 числа, жодного разу з Києва не надійшов наказ У вас ще є про питання, повну бойову готовність. з приводу того, що такий наказ надав Іллін, не було таких показань у судовому засіданні. Так, я знаю. Тому навіщо ви знову повідомляєте неправдиву інформацію? Справа в тому, що Захисник, дайте відповідь суду. Станом на 27 число, Захисник, на ранок, дайте відповідь суду. Навіщо ви Я поясню. повідомляєте неправдиву інформацію? тому що за дорученням саме свідка Турчинова, Ільїн 26 числа вибув в місто Крим для керування ситуацією на місці. Коли був даний наказ повна бойова готовність 27 числа о 4:30 ранку, саме Ільїн виконував функції начальника Генерального штабу. Жоден із Свідок показав, свідків не сказав, що цей наказ надав Іллін. але свідок, шановний свідок Турчинов, сказав, що він також цей наказ не надав, хоча зобов'язаний був надати. Тому ситуація виходить з того, що Тому суд чергово вас запитує, чому ви в своїх питаннях повідомляєте недостовірну інформацію. Це інформація, яка отримана у нас від Ільїна і дійсно... Де знаходиться Ільїн? Територія Російської Федерації. Пан Богдан, шановний захисник Біленко, дайте відповідь суду. Чому ви повідомили щойно, задаючи питання, декілька своїх питаннях, в тому числі в останньому, неправдиву, недостовірну інформацію? Шановний суд, по-перше, в розпорядженні суду маються письмові пояснення Ільїна, начальника Генштабу, станом на 27 лютого 2014 року. По-друге, свідки в даному засіданні підтвердили, що такий наказ повна бойова готовність дійсно надійшов і почав виконуватися. Жоден свідок не спростував, що це був наказ виданий не Ільїним. Верховний головнокомандувач Турчинов каже, що такий наказ він не давав. Замана також не підтвердив, що був наказ від нього. Іншого керівництва... Власне, мали ми нагоду побачити фрагмент того, як зараз у ці хвилини в Оболонському районному суді Києва у справі про держзраду екс-президента Януковича дає свідчення Олександр Турчинов, який станом на момент анексії Криму у 2014 році був виконувачем обов'язків президента України. Раніше в Оболонському суді в якості свідка свідчив Михайло Коваль, який у березні-липні 2014 року був виконувачем обов'язків міністра оборони. Давайте послухаємо, що він сказав. Операція «Руська весна». Крим – це тільки початок був. Ми могли всі зав'язнути в Криму, а потім далі. У нас, подивіться, який кордон з Російською Федерацією. Є союзна держава Білорусь.
Ми тоді розтягували сили засоби, щоб ці всі напрямки прикрити. І у нас фактично загроза вторгнення була до виборів легітимного президента України. До 25 травня була загроза вторгнення. Даний свідок підтвердив висунуте обвинуваченому Януковичу. Аналіз та оцінку надасть суд. Тільки суд надає оцінку даних показань. Лише можу сказати, що даний свідок повністю підтвердив, що обвинувачений Янукович знищив повністю Збройні Сили України та втік до Російської Федерації, до сторони агресора. Коли почує, що навіть пострілів у повітря вистачило для того, щоб захистити і відбити напад на прикордонну заставу Масандра, то стає зрозумілим, що і сили були, і військовослужбовці були, і зброя була. Власне, про те, що ми почули, і не тільки це, далі будемо намагатися проаналізувати з гостем нашої студії. Це військовий експерт Натан Хазін. Доброго вечора ще раз. Добрий вечір. Вітаю вас і дякую, що ви прийшли. Отож, багато всього ми почули не тільки сьогодні у залі судових засідань, та впродовж вже кількох місяців маємо нагоду чути персон різної категорії. От, зокрема, 21 лютого, принаймні, прокурор так проанонсував, в якості свідка знову ж таки до Оболонського суду має прийти президент України Петро Порошенко. Ви теж за тим, напевно, спостерігаєте. Не знаю, наскільки ви слухаєте все від А до Я. Та? З приводу цього, що можете сказати? Наскільки цей процес є політизований? Чи справді це відбувається з точки зору як судовий процес? Та? Чи насправді багато ми заяв чуємо, ті, які вже неодноразово лунали, і коли, зокрема, свідчення свідків, та, вони перетворюються безпосередньо не на свідчення, а на висловлення і політичної позиції, і політичні заяви і так далі? Ну, прежде всего, нужно сказать, что, конечно же, лучше позже, чем никогда происходит подобного рода следствие. Я мог бы также отметить, что временной аспект, к сожалению, играет не в сторону выяснения правды. Слишком большой промежуток времени это все взяло. Не было вовремя предоставлены свидетельства. Даже за такой промежуток, как 3 года или 4 года в случае аннексии, очень многие свидетельства, очень многие элементы могли кануть в воду. И более того, с моей точки зрения, даже специальным образом были либо уничтожены, либо уже не так, скажем, объективны или актуальны. Сам процесс важен именно с точки зрения того, что рано или поздно за все приходит наказание и ответственность. И в большей степени мы знаем, что как бы даже в случае позитивного решения суда все равно персоны, которые будут осуждены этим судом, они не находятся на территории Украины, они не в нашей юрисдикции. И, по сути, все это носит такой риторический характер, с моей точки зрения. Все равно в этом есть необходимость, это часть восстановления исторической справедливости. И по отношению вопросов революции гидности, и вопросов начала аннексии Украины, аннексии Крыма, и непосредственного вторжения в территориальную целостность страны. І, власне, від історичних подій та встановлення історичної справедливості перейдемо до подій сьогоденних, те, що відбувається зараз. Є, власне, для глядачів, ви знаєте, напевно, про цю історію. Додам трішки інформації, аби зорієнтувалися, про що далі будемо говорити. Про те, що 4 військовослужбовців Збройних сил України застрелили товариші за службою поблизу Широкиного і намагалися приховати вбивство шляхом підпалу та вибуху. Про це йдеться у дописі речниці Генерального прокурора Лариси Сарган у Фейсбук. Раніше прес-центр штабу АТО повідомив, що тіла морських піхотинців були виявлені у будинку, в якому вони тимчасово проживали. Справа займається військова прокуратура сил АТО. Експерти оглянули місце події, правоохоронці провели першочергові слідчі та розшукові дії.
І далі цитата з повідомлення, що на тілі загиблих виявлено вогнепальні кульові поранення, а у приміщенні, де останні перебували, ознаки приховання злочину, підпалу та закладки вибухівки. І після ґрунтовного дослідження одержаних доказів встановлено причетність до вбивства 2 співслужбовців, яких затримано. Про це інформує Сарган. І з участю їхніх захисників проведено слідчі експерименти, а також допити, у ході котрих підозрювані дали зізнавальні свідчення щодо обставин убивства. Зараз намагаємо встановити зв'язок з речником Генеральної прокуратури Андрієм Лисенком. І я попрошу вас прокоментувати цю історію, ситуацію. Не знаю, наскільки, можливо, маєте інсайдерську інформацію з приводу того, або просто прокоментувати цей інцидент. Ну, вы знаете, я не взялся бы за комментирование непосредственно этого инцидента во время следственных действий. Это не совсем корректно, с моей точки зрения. Только следствие может, по сути, установить причины возникновения подобного рода трагических событий. Но нужно понимать, что сказывается элемент усталости, сказывается элемент нахождения людей на 4-м году войны. Неудивительно, что там, люди с посттравматическими синдромами, коими все участники боевых действий являются, без сомнения. Плюс особенности ведения наших боевых действий, где люди вынуждены вести окопную жизнь 3 года. Это все влияет и на морально-этический стан. То, что подобного рода случаи имеют место быть. Вы знаете, в других более цивилизованных армиях происходят криминальные происшествия. Здесь нечему удивляться. А что говорить о людях, которые выполняют свои боевые задания, люди с оружием продолжают быть людьми с оружием. И нужны превентивные меры, работы психологов, работы специалистов с личным составом, улучшение качества жизни и быта этих солдат, для того, чтобы и поддержка их морального духа, для того, чтобы они, как люди с оружием, не воспользовались им не по назначению, как в этом случае произошло. Якщо говорити про статистику, то я нагадаю, що 28 жовтня 2017 року головний військовий прокурор Анатолій Матіос заявив, що з 2014 року 10 103 військових постраждали не через бойові дії, із них 2150 бійців загинули. Якщо аналізувати ці цифри, тут навіть не доводиться говорити багато, це чи мало, бо в будь-якому випадку навіть смерть кількох людей – це вже багато. Але в контексті війни, наскільки показовими можуть бути ці цифри? Это ужасающие цифры. Они не могут ставить в холодном спокойствии ни одного вменяемого человека, имеющего отношение к вооруженным силам, к участников конфликта и так далее. Все абсолютно это неприемлемо, с этим необходимо бороться. Это должно быть не часть статистики, которую озвучивает генеральный военный прокурор, а это должно быть элементом обязанности служб всех вооруженных сил для того, чтобы это минимизировать и с этим как с явлением бороться. То, что в украинской армии отсутствует полная гигиена оружия и использование оружия, я думаю, что ни для кого не будет новости. То, что очень многие действия сопряжены с тем, что мы не в состоянии распознать свой-чужой, это также достаточно большая статистика. Я думаю, что не ошибусь, если скажу, что более 20% именно таких вот, то, что называется, небоевых потерь, это ситуация, когда стреляют по своим, не зная о том, что это свои, к примеру. С этим неоднократно сталкивались, и я готов показать технику, которая изрешечена не во время боевых действий, а во время возврата или перемещения в зоне АТО, которая подверглась обстрелу собственных сил. Это как бы ни для кого не является секрет. Мы всегда шутим об этом, что мы гораздо больше боимся своих, чем чужих. Это тоже, с этим тоже можно бороться. Это тоже должно быть как часть опознания или опознавания своих сил, которая со времен советской армии не изменялась никоим образом. Да? Вот представьте себе ситуацию, когда у нас с нашими противниками у нас одна и та же система
распознания свой-чужой в авиации, к примеру. Это имеющий факт на лицо. И как наши службы ПВО распознают, к примеру, там, самолеты противника или вертолеты противника, для меня остается загадкой. Ну, власне, ви говорите про моральну втому. Зрештою, 4-й рік війни, і важко тим хлопцям, які безпосередньо там, і психологічно, морально, фізично. І в нас виникає завжди запитання і до експертів, до всіх, прогнози з приводу того, коли це все може закінчитися і як далі це все буде розвиватися. І до цього безпосередньо перейдемо. Та є певний прогноз нацрозвідки Сполучених Штатів Америки з приводу того, чого очікувати на українському сході безпосередньо у 2018 році. Йдеться у доповіді директора національної розвідки США Дена Коутса, яка називається «Оцінка глобальних загроз розвідувальними службами Сполучених Штатів». Давайте послухаємо, що з цього приводу там йдеться з приводу України. Росія продовжуватиме свою військову, політичну та економічну кампанію з дестабілізації України, щоб придушити і де можливо розвернути зусилля Києва, спрямовані на інтеграцію до ЄС та посилення зв'язків із НАТО. Київ буде продовжувати чинити спротив будь-яким поступкам, яких вимагає Москва, але майже точно не відновить у 2018 році контроль за ділянками Східної України, які нині підконтрольні Росії. І зараз безпосередньо ми це обговоримо, але повернемося до трагедії поблизу Широкіного. Там, я нагадаю, спершу знайшли загиблими, тепер встановили начебто про те, що 4 бійців Збройних сил України поблизу Широкіного вбили колеги за службою. Детальніше про це попросимо розповісти речника Генеральної прокуратури України. Андрій Лисенко з нами наживо телефоном. Пане Андрію, вітаю вас. Чи ви нас чуєте? Так, чую. Добрий вечір всім. Пане Андрію, дякую, що ви знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Можливо, розповісти більше подробиць, деталей з приводу того, які слідчі дії зараз відбуваються, чи йдеться вже про обрання міри запобіжного заходу. Будь ласка, ми вас слухаємо. Як вже відомо, 14 лютого в одному з приміщень населеного пункту Широкіно було виявлено 4 вбитих військовослужбовця зі складу окремої бригади морської піхоти, які несли службу на першій лінії оборони. Військовою прокуратурою та Національною поліцією Донецької області на кримінальне провадження передбачається з 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство 2 або більше осіб. Значить, поки йде досудове розслідування, вже провели огляд місця події. Воно проводилося за участю різноманітних експертів. На тілі загиблих виявили вогнепальні кульові поранення. Також залишилися сліди у приміщенні, тобто ознаки, які вказують на те, що вбивці намагалися приховати сліди злочину, тобто підпалити там і докласти готівку тих речах, які залишилися від вбитих. Після дослідження доказів, які були одержані під час розслідування, була встановлена причетність до вбивства 2 військовослужбовців, які несли службу із загиблими. Їх затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Значить, при присутності їх захисників були проведені слідчі експерименти. Також цих затриманих допитали. І в ході цих співбесід затримані дали зізнавальні показання про обставини цього вбивства. І виявилося, що головною причиною було нестатутні відносини під час проходження військової служби. Значить, на теперішній час також з цими затриманими проводяться інші невідкладні слідчі дії. Їм готується повідомлення про підозру у вчиненні цього злочину, тобто умисне вбивство 2 або більше осіб, вчинене за попередньою змовою. Для того, щоб отримати детальну картину того, що відбувалося і за яких обставин, слідчими призначено 8 видів експертиз. Це фізична, хімічна,
балістична, імунологічна і інші, які дадуть зрозуміти картину того, що відбувалося цієї надзвичайної пригоди. Зараз вирішується питання про обрання затриманим запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. І хотів би звернути увагу наших колег, журналістів на те, щоб не відшукували і не вигадували версію вбивства, оскільки це дуже чутливе питання. Затриманим поки що готується підозра. Це не означає, що саме вони це зробили, хоча і надавали зізнавальні покази. Питання дуже чутливе і на етичному рівні, тому що є і загиблі, є і ті, хто підозрюється, і в них є родини і батьки. Тому просимо до того, як будуть отримані офіційні результати експертиз, а також дані від військовослужбовців, які разом з ними проходили службу на цьому рубежі, не надавати своїх якихось висновків на підставі якихось чуток. І ми будемо дуже вдячні, якщо хтось буде мати якусь інформацію щодо цього приводу і звернеться до цієї інформації до правоохоронців. Пане Андрію, спасибі вам, спасибі за коментарі. Дякую, що ви знайшли можливість його озвучити в нашому ефірі. Речник Генеральної прокуратури Андрій Лисенко був з нами наживо телефоном. І безпосередньо повертаємося до прогнозу національної розвідки Сполучених Штатів з приводу того, що в 2018 році Україна майже точно, не точно, але майже точно не відновить контролю за ділянками Східної України, які нині підконтрольні Росії. Так вважають у національній розвідці Сполучених Штатів. Чи є у вас якісь, скажімо, причини вважати по-іншому, або зрештою, це очевидно? Я думаю, что характер тех событий, которые мы видим и в последнее время, и в целом тенденции, и правовые аспекты и нормативы, в которые входят сейчас как новую фазу антитеррористической операции, не говорят о каком-либо акте, скажем, улучшения для украинской стороны, и не говорит о том, что будет какое-либо продвижение и решение военное в этом вопросе. Все настраивается таким образом, чтобы не предпринимать активных действий. Переговоры, которые осуществляются там и в Минском формате, обсуждение введения миротворческого контингента и так далее, не говорит нам о том, что рассматривается какой-либо силовой вариант. В большей степени и права и обязанности защитников Отечества, которые находятся в тенденции, особенно последние недели, то, о чем неоднократно говорилось, о формате, как наши защитники должны поступать в ходе операции, говорят только о том, что людям сковывают руки для того, чтобы делать даже те действия, которые господин Турчинов озвучил как о продвижении там, на 10 километров увеличение украинской территории за текущий год, за прошедший год. То есть, по сути, все делается таким самым образом, чтобы наши защитники продолжали просто находиться на своих позициях и не предпринимали особых действий, при этом оставаясь і превращаясь в легкі мішені для противника. К сожалению, так я. Власне, з приводу миротворців ви згадали, сьогодні маємо 15 лютого, завтра в Німеччині 16 лютого розпочинається міжнародна Мюнхенська безпекова конференція. І безпосередньо в рамках цієї конференції 17 лютого прозвучить звіт, який склав колишній генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмусен для Мюнхенської конференції з безпеки. Власне, і в доповіді йдеться про те, що Донбасу потрібні 20 тисяч миротворців. Цю доповідь вже безпосередньо почуємо 17 числа. І про тему миротворців говоримо вже не перший тиждень, та навіть не перший місяць. І так видається, що ця тема, вона отримує вже безпосередньо новий розвиток. Та вперше така доповідь з приводу цього, та з приводу миротворчого контингенту на Донбасі прозвучить на міжнародному рівні. Вже є заяви і Білорусі, і навіть Німеччини про те, що вони готові відправити на Донбас своїх
миротворців. А багато хто в Україні з експертів говорить про те, що взагалі не вірить, що миротворча місія ООН на Донбасі взагалі запрацює. Бо цей переговорний процес, погодиться Росія, не погодиться, будуть там її учасники, не будуть, він може затягнутися дуже надовго насправді. Я в определенной степени являюсь скептиком этих процессов. И не потому, что не верю в миротворческие миссии как таковые, а может быть, там, как тенденция там, нескольких десятков лет миротворческой деятельности ООН, где мы не видим ни одного конфликта, который вошел бы в какую-либо цивилизованную фазу, где люди сели там за стол переговоров и не продолжала бы проливаться кровь. Но и в частности, рассматривая наше текущее положение, да, речь идет о нашей территориальной целостности, да, и мне нравится, с каким оптимизмом наши коллеги по евроинтеграции, да, или там на североатлантической интеграции, как они высказываются достаточно легко о подобного рода актах, при этом как бы ни контингент в количестве 20 тысяч человек, ни их реальные возможности, ни условия конфликта, которые являются уникальными на сегодняшний момент в мировой практике, не говорят о том, что все это будет иметь успешный характер. Да? И по этой самой причине я с очень большим скепсисом ко всему этому отношусь и высказываю свое недоверие этим элементам. Да? И говорю о том, что это свяжет в очередной раз руки действиям Збройным силам Украины и позволит бандформированиям и их вассалам, да, и управляющим ими там, частными военными компаниями и государственными военными компаниями со стороны агрессора, да, позволит им достаточно привольно себя чувствовать. Мы видели действия и ОБСЕ, мы видели действия в целом формат ООНовский, да, мы прекрасно понимаем и мы недооцениваем противника. Мы четко видим, что старания по расшатыванию нашей внешней и внутренней ситуации Российская Федерация будет продолжать. И вряд ли что-либо, кроме полного пакета санкций, полного признания России агрессора, после полного давления на Россию как на страну агрессора, дестабилизирующую обстановку на европейском континенте в целом, позволит нам говорить о каких-либо нормальных дипломатических шагах, которые позволят стабилизировать в целом ситуацию на Донбассе. Нежелание большинства европейских стран признавать агрессию и интервенцию российской армии и Российской Федерации на Крымский полуостров, нежелание, экономическое нежелание большинства компаний там, ЕС относиться к вопросу эмбарго и к вопросу не работы с оккупационными войсками на территории Донбасса и Крыма подтверждает ту же самую идею. Да. Будет при этом вот эта слабость, вот эта вот экономическая составляющая, говорящая о том, что Россия великая экономика и так далее, да, будет набирать обороты. Мы видим как бы как капля за каплей, мера за мерой, там, при отсутствии или при наличии Чуркиных в мировом сообществе, да, эта тема расшатывается. Ее пытаются обойти, ее пытаются нивелировать, да, и только агрессия со стороны Российской Федерации там в других мировых очагах напряжения позволяет вернуть и показать реальный оскал российского агрессии как элемент дестабилизации. Да? Вот прошло практически 4 года с момента реального вторжения. Да? И сбавили тембр и наши соседи, и поляки, и венгры. И об этом уже более лояльно говорит германская сторона. Немецкие парламентарии приезжают в оккупированный Крым, и за это не несут никакой ответственности на сегодняшний момент. Немецкие концерны торгуют с Российской Федерацией, поставляя турбины для
на территории оккупированного Крыма, да, и это не несет тех масштабного давления, которое произошло бы, к примеру, в любой цивилизованной стране. Да, что было бы там по отношению к в Соединенных Штатах Америки или в Северной Америке или в Европе в целом. Да? Вот позволили бы они вести себя таким образом. Этого не происходит, поэтому надеяться, рассчитывать на то, что там какой-либо миротворческий контингент или какие-либо там условия или переговоры будут иметь особое влияние, не приходится. И стоит с настороженностью к этому относиться. И чем дальше присутствие там, миротворческого контингента будет отдалено, тем больше вариантов того, что мы получим свою территорию посредством давления и посредством нашего военного присутствия в регионе. Вы кажете, чем больше присутствие контингента будет отдалено? Тобто ви маєте на увазі, я считаю, что чем позднее голубые каски высадятся на Донбассе, тем лучше будет для Украины, и тем лучше будет для восстановлення нашої государства. Тобто чим пізніше, так? І поки, скажімо, умовно кажучи, немає миротворчої місії ООН на Донбасі, то які це дає можливості, зокрема, для нас, для нашого війська, так? Бо, знову ж таки, в контексті і Мінських домовленостей, так званого режиму припинення вогню, теж бійці зв'язані... Давайте говорить просто технически сейчас. Есть серая зона, да, которая не принадлежит ни нам, ни им. Серая зона, по сути, технически. Зона, в которой нам не дают подобраться, которая обговорена даже Минским форматом. Да. Если вы посмотрите внимательно на географию местности, и вы увидите реальное расположение сил, в которых присутствует украинская сторона, и что нам принадлежит, то, поверьте мне, там речь идет будет о десятках километров прямого столкновения и о десятках, если не сотнях километров, квадратных километров территориально, да, где, по сути, мы имеем право по Минским договоренностям находиться. И де-факто мы там не присутствуем, потому что это зона отчуждения, это серая зона, она обстреливаемая и так далее. И нам не дают ни миротворцы, ни наблюдатели там, сегодняшние, ни войска оккупантов занять те позиции, которые являются нашими даже в формате этих договоренностей. А як на це вплинули би поява, або як на це вплине не поява миротворців? Я считаю, что у нас есть технические возможности занять эти позиции. И мы должны как можно быстрее это сделать, да, для того, чтобы в этом формате мы имели больше территории. Да, и мы просто, судя по статистике, да, текущие боевые действия привели нас, и мы имеем как результат, да, потери нашей численности. Да. Каждый месяц мы платим жизнями наших солдат за ту территорию, на которой мы находимся. И я уверяю вас, что если бы мы сместились там, на 5 или 10 километров вглубь нашей территории, ситуация была бы только хуже. Потому что наличие сил сдерживания, наличие наших добровольцев и нашей армии, нахождение на этой территории, рискуя собственной жизнью, мы останавливаем аппетиты агрессора, мы останавливаем аппетиты ватажков террористических организаций, которые не скрывают своего желания продолжить оккупацию наших земель. И там, последние заявления лидеров этих террористических групп о их видении там, и в целом дальнейшей оккупации украинской земли, вони не стісняються навіть своєї риторики. А що гальмує безпосередньо просування вглиб цієї сірої зони і займання цих позицій, як ви кажете? Наше техническое нахождение на этой территории, нахождение наших сил сдерживания, нахождение нашего оружия там и наших доблестных воинов, которые, рискуя своей жизнью, лимитированные, с скованными руками и ногами, да, продолжают отстаивать, вгрызаясь в каждый сантиметр. Чому ми не можемо зайняти ці позиції? Як ви кажете, за Мінськими угодами ми маємо на них право. Тобто немає наказу, немає політичної волі. Чи в чому справа? Нет политической воли, нет последовательного отношения руководства армии, которое говорит, эти территории занять.
технически. Да, просто вот возьмите однажды карту, посмотрите на нее, вычертите на ней общепризнанные минские договоренности, посмотрите, где находимся сегодня технически мы, и где находится, какой еще кусок территории принадлежит даже по минским договоренностям. Я вас уверяю, что речь идет о десятках, если не сотнях квадратных километров, которые должны принадлежать нам. Я не говорю о стратегическом положении этих территорий и о том, что в конечном итоге мы за это платим жизни наших солдат. 17 человек в декабре и 13 в январе уже отдали жизнь за эту территорию. Да. І за те, що ми здержуємо врага. Я зрозуміла. Не маємо більше на зараз часу для уточнень. Дякую вам за висловлення цієї позиції і озвучення цієї інформації. Дякую. Військовий експерт Натан Хазін був гостем нашої студії. Я дякую, що ви були з нами теж під час цього ефіру. Залишайтеся з АТР і надалі.